днем народження, прекрасне місто! Хай лунає завжди над тобою пісня щастя, злагоди й добра. Добрий день, долиняни та всі гості міста! А день дійсно гарний, бо зібрав нас сьогодні тут. Вітаємо всіх, хто сьогодні тут з нами у святковому настрої, усміхнені та налаштовані на святкування Дня міста. Сьогодні в нашого рідного міста день народження. Самого ранку над містом святковим віночком сплелися хмаринки. Кришталевою росою умилися вулиці та провулки. І неначе розквітли від веселих поглядів городян та гостей. Здавна долинська земля славилася щирістю і гостинністю. І ми сьогодні радо вітаємо на святі нашого міста багато почесних гостей. Всім жителям Долинської територіальної громади та гостям нашого славного міста ми говоримо, ласкаво просимо. Давайте підтримаємо наше рідне місто своїми оплесками. Будьте активні! Отож, днем народження тебе, моє рідне місто! Запрошую до урочистого відкриття свята голову міста Диріва Івана Ярославовича. Вітаю вас, шановні долиняни, шановні гості нашого міста. Сьогодні наше місто відзначає 1042-у річницю від дня свого народження. Я від виконавчого комітету міської ради, від цього депутатського корпусу і від себе особисто щиро вітаю вас із цією датою, із цією подією. Свято міста – це ще одна можливість, аби ми засвідчили свою любов до рідного краю. Щоб ми згадали, за що ми його цінимо, за що ми його шануємо. Наше місто має особливу атмосферу. Всі, хто побував у ньому, закохуються в нього. Закохуються в цю історію, у доброзичливих людей, в спокійні і затишні вулиці, в чудові краєвиди. Це свято для тих, хто народився тут, для тих, хто виріс і живе тут, а також свято для тих, хто приїхав в це місто одного разу і назавжди тут залишився. Я бажаю, щоб наше місто ставало з кожним днем і з кожним роком кращим, затишнішим, чистішим. Щоб люди, які тут проживають, були добрішими, милосерднішими один до одного. Я ще раз вітаю вас усіх з днем народження міста, з прийдешніми святами державного прапора та 30-ю річницею Незалежності України. І сьогоднішнє свято, і взагалі святкування цих подій оголошую відкритим. Мерла Україна, ні слава.
Друзі, а тепер запрошуємо всіх до спільного виконання гімну долини. Гімн України виконувала Мазур Євгенія, гімн долини Соломія Дирів. Поаплодуємо дівчаткам.